Подай м'ячик слону. Один. Правильно. Знайди всі цифри один. Відмінно. Зафарбуй цифру один. Хороша робота. Збери всі цифри один. Чудово. Поклади один предмет у кошик. Два. Два. Один. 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 Прекрасно! Два. Одягни кішці один. Два бантика. Два. Так тримати. Знайди всі цифри два. Молодець! Зафарбуй цифру два. Точно в ціль. Збери всі цифри два. Правильно. Допоможи хлопчикам одягнутись. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Відмінно. Три. Поклади на черепаху три коробки. Хороша робота. Знайди усі цифри три. Чудово! Зафарбуй цифру три. Прекрасно! Поклади всі цифри на їхні місця. Один, два, три. Один плюс два дорівнює три. Погодуй монстриків правильною кількістю їжі. Два. Три. Один. Два. Три. Один. Два. Три. Три. Два. Три. Один. Один. Три. Два. Так тримати. Чотири. Дай кролику чотири морквини. Один. Два. Три. Чотири. Молодець! Знайди усі цифри чотири. Точно в ціль! Зафарбуй цифру чотири. Правильно. Поклади всі цифри на їхні один, місця. Три. Чотири. Три. Плюс один дорівнює чотири. Допоможи мишенятам повернутись додому. Один. Відмінно. Два.
2. Хороша робота. Три. Чудово. Чотири. Прекрасно. Так тримати. П'ять. Одягни на жирафа 5 кольє. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Знайди усі цифри 5. Точно в ціль. Зафарбуй цифру 5. Правильно. Поклади всі цифри на їхні місця. 4, 5. 4 плюс 1 дорівнює 5. Роздай гостям закуски. 1. Hey. 2. Hey. Hey. 3. Hey, hey. Hey, hey. 4. Hey. Hello. 5. Hey. Відмінно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зафарбуй плямки на сонечку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хороша робота! Знайди усі цифри 6. Чудово! Зафарбуй цифру 6. Прекрасно! Поклади всі цифри на їхні місця. 1, 5, 6, 5 плюс 1 дорівнює 6. 1, 5, 6, 1 плюс 5 дорівнює 6. Зафарбуй зображення правильними кольорами. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так тримати. Сім. Дай їжачку 7 ягід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодець! Знайди усі цифри 7. Точно в ціль. Зафарбуй цифру 7. Правильно. Поклади всі цифри на їхні місця. 1, 1,
Один. Один. Шість. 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 Сім. Один. Плюс шість дорівнює сім. Один. Шість. Сім. Шість. Плюс один. Поклади всі дорівнює цифри сім на їхні місця. Допоможи феї розмалювати веселку. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Відмінно!